Друзі, інтернет може бути надзвичайно небезпечним, особливо якщо не знати базових принципів захисту персональних даних. Тож уявіть собі, жінка випадково злила в інтернет еротичне відео з чоловіком. О, Женя, щось ти сьогодні раненько. Привіт, дошка з трибунець. Як ти мене назвав? А це не я. Це мої друзі на роботі. Аня, ти навіщо виклала наше відео в інтернет? Блін, Женя, я, напевно, випадково. Я зараз все видалю. Та вже пізно. Ось все, він нема. Його вже вам в групу запостив. Яку? І сміх, і гріх. А що там смішного? Те, що воно йде 20 секунд. Ну, так воно просто обрізане. Це, до речі, перший коментар про мене. Уваги. Ці коментарі пишуть якісь дебіли. О, тут погоджуюсь. Твій батько ніколи нічого розумного не писав. Все побачив мій батько! Ань, я бачив його історію браузера. Він тільки таке і дивиться. Блін! Хана, яка жопа! О, це, до речі, перший коментар про тебе. А ні, це про мене. З чого ти взяв? Там дописали «дряхла». А про мене що пишуть? Краще це не бачити. Та покажи. Та так і пишуть. Краще це не бачити. Хана. Що там? Чоткі баси вже зняли свою музичну пародію на наше відео. Під яку пісню? Друга ріка за 3 хвилини. От я вже бачу, як мене будуть сусіди в під'їзді називати. Та Женя, ну не видумай, у нас нормальні сусіди. Вони не будуть тебе ображати. Ага, вони вже в вайбері під'їзду голосування створили. Як мене обзивати? І які варіанти? Кролик, фальстарт і красунчик. Ну, бачиш, красунчик – класне. Це написала моя мама. О, смс-ка якась. А, вже знущаються? А, ні, це піцерія, розсилка, акція якась. Дві піци по ціні однієї. Наші піци завжди гарячі, а не те, що ваше відео. Ну от, будь ласка, навіщо ти взагалі запропонувала це знімати? Ну, я хотіла, щоб у відрядженні ти передивлювався відео і згадував, яка у тебе класна. Аня, у мене максимум відрядження в бровари. Мама! Привіт, молодіж. Не називай мене мамою. Ми з батьком от тебе відказались. Через відео. Щоб за комуналку менше насчитували. О, вона не бачила. Усе я бачила. А чого тоді нічого не кажеш? Ну, про мертвих або добре, або нічого. Да, черв'ячок-мертвячок. Мама, ти прийшла тупо поображати Женю? А це не я, це природа. Мама, якщо ти прийшла чисто познущатись, то могла взагалі не приходити. Не тільки. А що ще? Так, дивися, Женя, оце яєчко. Отак воно виглядає. Мама, ти знову зі своїми знахарськими приколами вирішила Женю яєчком відкатати? О, та я ваше відео подивилася і поняла, що онуків не дождуся. Може, ти мені хоч курчатку висидиш? Це бюро Держсексфок Мінькунь-контролю. Що? Ви звинувачуєтеся у розповсюдженні порнографії. Ага. Я вас умоляю, там із порнографії тільки жахлива акторська гра. Мама, ну не лізь, ти бачиш, у нас проблеми. Да. Я бачила, у вас великі проблеми. У тебе особливо. Людмила Семенівна, досить вставляти свої 5 копійок. Я хоч щось можу вставляти. Так, або ми зараз їдемо у відділок, або ви платите штраф 100 тисяч гривень. 100 тисяч? Ну, немає таких грошей. Ну, забирайте мене, це я винен. Женя, це так мужньо. Ти мій супергерой. Ага, флеш. І все. Мама! Що так, колега, мабуть, поїхав звідси. Так ви мене не заарештовуєте? Та ні. Вас життя і так серйозно покарало. До речі, відео класне. Я поставив палець вверх. О,
Хоч щось на вашому відео стоїть уверх. Так. Мама. Господи, якби у мене була така тьоща, я б вже повісився. Ой. Ходім. Жека, дай табуретку. Ну, щоб... Людмила Семенівна, дайте нам спокій, ви задовбали, приходите, триндите і триндите, від вас завжди воняло гниллю, щоб ви це знали, ви нас задовбали. Аня, і де ти його такого знайшла? Він он пару слов прокричав і вже задихався. Геть звідси! Я піду, але хочу вже сказати коротко. Що ще? Я сказала, що хотіла. Доброго дня! Нарешті я вас знайшов. Ви хто такий? Я Володимир, режисер порностудії «Стістерс». Теж прийшли познущатися? Ні, навпаки. Я подивився ваш відеоролик, і я просто в захваті. Хотів запропонувати вам ролі в своїх наступних фільмах. О, Аня, хоч хтось зацінив наші відео. А до чого тут ви? Я за Людмилою Степанівною. Вона мені свій відеоролик на пошту переслала. Ну а що? Ви думали, ми з батьком курей покормили і спать лягаємо? А по вашому відео, ну, це повне фіаско, братан. Ходімте, Людмила Степанівна. Секундочку. Угу. Що ще? Я сказала, що хотіла. Ну що, сподобався відос? Ну ясно, що сподобався, ти ж додивився до кінця. А тепер підпишись на наш канал. Тут будуть нові круті проекти, які ми робимо спеціально для Ютубу. І «Мама хахатала» шоу теж буде, не переживай. Уявляю, що тобі пощастило. Все разом на одному каналі. Давай, не тупи, підписуйся.